Нема сили боронити, нема сили босара, як і злетіли дівчинки кроки. Михайло Шавронський – підопічний дубенського будинку-інтернату. Мешкає тут 12 років, чоловік інвалід другої групи. Замість ноги в нього протез. Каже, щоб не падати духом, щодня підтримує себе морально – піснею. Я вам чесно скажу, з такою бідою, якщо сюди попав і починати, то ой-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 
Поки людина рухається, поки людина висала, поки людина співає, доти людина живе. Нині в Дубинському будинку-інтернаті свято – фестиваль художньої самодіяльності та творчості. Люди похилого віку, інваліди та психічно хворі демонструють свої таланти. Влаштували справжній концерт. Сюди з'їхалися понад півсотні учасників зі всієї Рівненщини. Охочих подивитися на дійство зібралася повна зала. Крім концерту, тут презентували і виставку робіт підопічних інтернатів, вишивку, картини, в'язаний одяг. Такий фестиваль на Рівненщині проводять вперше. З цією метою, щоб все-таки зацікавити їх до життя, тому що загалом у нас проживають незахищені верстви населення, які не мають сім'ї, які не мають до кого поїхати, щоб покинути інтернатний заклад. І саме такий конкурс їх стимулює до життя. Це дуже корисно, тому що людина, коли вона щось працює, вона не переймається, навіть менше думає за свою хворобу, а всі свою душу, все своє вміння вкладає в якусь працю. І тому воно дає позитивну користь на їхній стан здоров'я. На цьому фестивалі немає переможців та переможених кращих чи ж бо гірших, кажуть організатори. Подібне дійство планують влаштувати і наступного року. Адже це чи не єдина можливість у підопічних будинків-інтернатів виїхати за межі свого закладу, відвідати концерт та самому взяти в ньому участь, та й просто розважитися. Анна Махно, Андрій Дейнега. Новини Рівного.